Найбільша для мене цінність – це бібліотека моєї покійної мами. Найбільша для мене цінність – це картина, яка завжди висіла в спальні над моєю кроватю, де був мій кровать, де я спав, і вона завжди над мною висіла. Ну, дякуючи Богу, коли я здобув цю будівлю, коли я сьогодні являюсь власником цієї будівлі, я хочу, щоб вона знаходилась в музеї. Тому що я кожного дня відвідую це приміщення, кожного дня ці речі мене оточують. Як змалечку вони мене оточують, так і зараз. Ну, якщо ви запитаєте мене, яка найбільша цінність для мене, то це, мабуть, рояль, якому 200 років. І ходять легенди, що за цим роялем акомпонував і Котляревський був тоді.